Хто це? Це мечехвости, древня група морських членистоногих, що існує вже більше 400 мільйонів років. Вони дуже мирні, а також їхню кров використовують при створенні вакцин. У них 12 ніг і 10 очей. Харчуються дрібними донними тваринами і водоростями. Зараз вони існують лише на узбережжях Атлантичного океану, а також Індокитайському півострові і Індонезії. Підпишись і постав лайк.